Виставив мінімальні холості. Але що з мотором, не знаю, поршнева прогрілася до робочої температури. Може бути лабіринтне уплотнення на колінвалі. Може бути центральна опора, що стукає. Тоже варіант. Но холості я виставив максимально низькі. Дуже рівна робота. Зарядки нема, проблема певно в діодному мості або реле регуляторі. Без газу, без нічого, виставив все красиво. О, вже майже бензин закінчився. Ні, ну холості гарно працюють, виставили дуже класно.